Враховуючи те, що цей корабель фактично є ветераном служби, у нього за по службовому списку було багато місій, в тому числі Грузія, пишуть, Сирія, там. Так, да. Тобто це був і досвідчений екіпаж, але все одно це, знаєте, така зустріч епох. Коли маленький безекіпажний катер, який несе досить велике корисне навантаження у вигляді вибухівки, стикається з величезним радянським фактично кораблем, який просто, в принципі, на це був не розрахований на подібні акції, то, звісно, нові технології, вони завжди випереджають радянські.